Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини у студії Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. Через снігопад у Тернополі на окремих ділянках дороги ускладнений рух транспорту. Можу виїхати, погана дорога, не розчищена, бачите, каша не посипана, машини їдуть, поліція їде, ніхто не звертає уваги ніякої. П'ятеро листонож Почаївського відділення Укрпошти звільнили через скорочення робочого тижня з 4 до 3 днів. На уступки нам не пішли, той день нас все-таки забрали і не вернули, і через те я звільнилася. 3 тонни подарунків військовим операції Об'єднаних сил і вихованцям сиротинців на Донеччині і Луганщині передали тернопільські волонтери до Дня Святого Миколая. В кожному пакеті, тому що ми сформували, це є обов'язково тушонка, рибні консерви, інші м'ясні паштети, вермішелі, помідори закручені, огірки. Через снігопади на дорогах Тернополя ускладнився рух транспорту. На об'їзній дорозі на вулиці Степана Будного вантажівки через неможливість продовжувати рух зупинялися, повідомив водій Олег Плескач. Наразі матеріал готується до випуску, тож дивіться його за кілька хвилин. А ми продовжуємо наш випуск. На 17 годину в усіх знеструмлених населених пунктах області відновили електропостачання. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Євген Ісків. Зазначу, через негоду в області без світла було 18 сіл. Це сталося через обриви проводів і падіння дерев, повідомив заступник головного інженера з розподільчих мереж Тернопільобленерго Роман Дорош. За його словами, знеструмлені були 3 села у Берщівському районі, 4 у Бучицькому, 6 сіл у Заліщицькому, 2 у Зборівському, 1 у Теребовлянському і 2 у Чортківському районі. Відновлювали електромережі у цих селах 16 ремонтних бригад, повідомив Роман Дорош. У Збаразькому замку завершилось закрите засідання Ради церков, яке тривало від 13.30, повідомив начальник обласного управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Ігор Кульчицький. За його словами, 50 учасників виїзного засідання Ради церков обговорювали питання державно-церковних відносин, міжконфесійного спілкування, роль релігійних організацій в суспільному житті за участі керівників церков і релігійних організацій. На події був наш кореспондент Богдан Боденчук, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 20.40. Сьогодні звільнились 5 листонож Почаївського відділення Укрпошти, що у Кременецькому районі. Про це повідомила одна з листонож Ольга Кобилянська. Розповіла, причина звільнення у тому, що листоношам скоротили робочий тиждень із 4 днів до 3. Сьогодні я звільнилася, тому що на уступки нам не пішли. Той день нас все-таки забрали і не вернули. І через те я звільнилася. Тому що треба ходити і в вихідні, бо не встигаю за той день. І так. Я хотіла звільнитися, але ж ми як подавали субсидію, там як у разі щось якісь зміни, то має повідомити. І через що я не змінилася, тому що щоб субсидія не пропала, а потім я в майбутньому думаю. Зазначу, 3 грудня усі листоноші Почаївського відділення написали заяви на звільнення. 10 грудня з поштарями спілкувалась наша кореспондентка Соломія Струс. Це відділення Укрпошти у місті Почаїв. Тут працює 9 листонож. Вони обслуговують майже 3000 дворів. Зараз сортують кореспонденцію і чекають на листи. Ольга Кобилянська працює листоношою 6 років. Пояснює, чому написала заяву на звільнення. Раніше ми працювали 4-денний робочий тиждень. Когось 8, в мене 8 годин, дівчат є по 7 годин, по 6 годин. Ну, то значить вже, що в нас по-любому мінімальної зарплати не буде, тому що немає виходу днів і немає годинів. Тепер нам забрали, скоротили трьохразову, зробили доставку. Тобто забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер в нас ще зменшиться. І от ми просто не хочемо за ту зарплату працювати. У мене є 18,5 кілометрів протяжність дільниці. Ну, я взяла 18 годин. В 2 годині я вийшла з пошти звідси, значить, в мене лишилось ще 5 годин робочого часу. І от, щоб я встигла обійти все, весь участок, мені треба за 16 хвилин проходити кілометр, 10 дворів розложити газети і виплатити 2 виплати. При тому, що ще й слизько в п'ятницю було. Ну, просто то реально, я не знаю, чи то реально.
Листоноша Тетяна Марищук розповідає, за три дні виконати роботу не встигає. На вихідні теж працює. Мені сказали, що я працюю 6 годин, в мене має бути. Я працюю ненормово. Я працюю вихідні, я працюю, поки не рознесу пенсію, бо я не можу додому забирати чужих грошей. Я працюю в... Я живу, вірніше, в селі Лосятин. Мені треба кожен день добиратися. Нам сказали, прийшли, сказали, щоб більша зарплата була, нам треба більше заробити, бо пошта має на себе сама заробляти. Це, відповідно, треба носити більше товару, а руки не витримують. Жінки показують одяг і взуття, які їм видали для роботи. Не слизькі, вони... Нога потіє, нога париться. Дуже потіє, бо то всередині все. Та пенка, лука. А то і грибок, і все буде, всі комплекси. Ноги холодно, приходиш додому, скидаєш носки мокрі. Такі курці можна ходити. 20 разів морозу вдягни куртку, ні підкладки, нічого. Щоб порівняти ситуацію, наші кореспонденти відвідали поштове відділення у селі Козлівка Козівського району. Воно обслуговує майже 1500 дворів. Ми зараз у селі Козлів Козівського району. Це відділення Укрпошти обслуговує 3 села. Тут працюють 3 листоноші. У цьому відділенні листоношам скоротили робочий тиждень до 3 днів, розповіла листоноша Світлана Борщовська, яка не дозволила показувати свого обличчя. Хожу 470 дворів. За зарплату 1900. Не встигаю за ці робочі дні. Йду на другий день своє вихідне, йду доношувати і листи, і газети, йду доношувати на другий день. Не встигаю. 5 днів. На тиждень повинно бути 5 днів робочих, що ми взяли, пішли і роздали. На другий день прийшли, знову взяли і пішли і роздали. А ні, нас так день вихідне, день робимо, а потім нас грузять. Лікарняного не можна взяти, бо немає, не годен не йти навіть заміни. За таку маленьку зарплату навіть ніхто не хоче йти носити. А відпустки не дають, теж нема кого, заміни нема. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин пояснила, чому листоношам скоротили робочий тиждень. З 1 грудня ми переглянули режим роботи листонош Почаївського відділення. Листоношам ми запропонували один додатковий вихідний день в зв'язку з тим, що навантаження, яке є на даний момент, недостатнє для 9 людей. Тому ми їм запропонували всім один додатковий вихідний день. Я вчора спілкувалася, я вчора відвідувала Почаївське відділення, безпосередньо спілкувалася з листоношами, тому, не дивлячись на той факт, що в Тернопільській дирекції, в відділі кадрів, не поступила жодна заява на звільнення, але в мене є інформація, що люди можуть написати заяву на звільнення, і десь в відділенні є заяви про те, що ці запропоновані нами зміни їм не підходять. Соломія Струс, Юрій Багрій, Оксана Галіяш, новини. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин, яка у п'ятницю, 14 грудня, повідомила, що 17 грудня прокоментує ситуацію зі звільненням листонош, сьогодні не відповідає на дзвінки. Як повідомила її секретар, яка відмовилась називати своє ім'я, Любов Гринчишин зможе дати коментар завтра. І повертаємось до теми негоди. Через снігопади на дорогах Тернополя ускладнився рух транспорту. На об'їзній дорозі на вулиці Степана Будного вантажівки через неможливість продовжувати рух зупинялись, повідомив водій Олег Плескач. Детальніше у наступному матеріалі. Це об'їзна дорога на вулиці Степана Будного у Тернополі. О 14:30 водій вантажівки Олег Плескач через слизьку дорогу не зміг продовжити рух. Можу виїхати, погана дорога, не розчищена, бачите, каша не посипана, машини їдуть, поліція їде, ніхто не звертає уваги ніякої. Стоїш собі, а ви бачите, а ви знімайте, вон поїхали. Стоїш собі, нікому не мішаєш, правда, та й стій. Чіпів, ви бачите, ланцюги є, ланцюги не допомагають. За прибирання дороги на вулиці Степана Будного відповідає міське управління житлово-комунального господарства. Начальник відділу благоустрою цього управління Оксана Лобур повідомила, цієї ночі очищали дороги і тротуари міста 16 одиниць техніки. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць, для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само...
протиожилетними засобами посипалися і дороги, і тротуари. Тому на ранок ситуація була не така складна, але однак снігові опади продовжуються, і тому трошечки складно зараз виконувати роботи, але періодично працює техніка на тротуарах і виконується далі, продовжуються роботи з посипання. Ну і зараз ми виконуємо роботи з вивезення снігу. Синоптик Тернопільського гідрометцентру Оксана Софінська в найближчу добу прогнозує опади і надалі. На 18 грудня погода в області буде обумовлюватися ще впливом атмосферних фронтів. Тому вночі ми очікуємо помірний, в день невеликий сніг, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, вночі та вранці ожеледь і слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 8 градусів морозу, в день від 0 до 5 градусів нижче 0. 19-20 грудня область буде у розмитому барижному полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах ожеледиться, південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду і ще більше зниження температури повітря. 19 грудня вночі температурні показники знижуватимуться до 6-11 морозу, 20 грудня до 9-14 градусів нижче нуля. Дені будуть в межах від 2 до 7 градусів морозу. В подальшому істотних опадів ми не очікуємо 21-22 грудня і незначне коливання температури повітря. Нічні температури коливатимуться в межах 5-10 градусів морозу. Дені становитимуть від 0 до 5 градусів нижче 0. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Більше про ускладнений рух транспорту на дорогах Тернополя дивіться у наступному випуску новин о 20:40. Три тонни подарунків військовим операції Об'єднаних сил і вихованцям-сиротинців на Донеччині і Луганщині відправили з Тернополя до Дня Святого Миколая. Серед подарунків – одяг, їжа, засоби особистої гігієни, маскувальні сітки, іграшки на ялинку, листи і вироби ручної роботи від дітей та іграшки для сиріт. Допомогу зібрали члени тернопільських осередків громадських організацій «Закінчимо війну», «Україна пошук», «Українського козацтва», обласної організації «Спілка ветеранів Афганістану» і волонтери з Борівського району, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського коша українського козацтва Володимир Мосейко. Ці подарунки передали члени обласної спілки ветеранів Афганістану, студенти Тернопільського технічного університету, жителі Монастириська, Тернополя, учні Великоберезовицької школи та 15 шкіл Зборівського району. Пакунки від школярів зі Зборівщини привезла волонтерка Уляна Білик. Це дітки Панасівська школа, Зборівський район. Пекли імбирне печиво самі, три ящики маємо. Ці ящики зі шкіл, кожна школа долучилася, і вони от пакували, підписувалися. Є енергетичні батончики, які робить перша школа в Зборові. Це є сухофрукти, мед і взагалі отакий енергетик. Просто для хлопців там вони роблять це самі власноручно. Проводять ярмарки в школі, дітки попередньо збирають кошти, потім купляють це все самі і самі це все роблять, формують, пакують. Цілий ящик листів, які отут знаходяться, відправили на схід діти Великоберезовицької школи. Ось, наприклад, один із листів відправила Наталя Граб, учениця 5 А-класу, і вона військовим написала: «Бажаю вам здоров'я, щастя, вигравайте війну і повертайтеся додому». А оце іграшки, які відправили військовим учні Осташівської школи, що на Зборівщині. Такі іграшки вони вирізали із дерева і власноруч розфарбовували. Їх є 8. Військові зможуть повішати їх на ялинку. Василь Когут, заступник голови обласної організації спілки ветеранів Афганістану, один з волонтерів, які три дні поспіль пакували подарунки на схід. Обов'язково в кожному мішку, в кожному пакеті, тому що ми сформували, це є обов'язково тушонка, рибні консерви, інші м'ясні паштети, вермішелі, помідори закручені, огірки мариновані, сало обов'язково, і, звичайно, вареники. І все це перекладали ми кожну банку, тому що це, щоб не побилось в дорозі, різними гречкою, макаронами, цукром.
Доставлять подарунки волонтерка зі Зборівщини Уляна Білик, голова обласної організації «Спілка ветеранів Афганістану» Сергій Лісовий та двоє водіїв, члени Тернопільського осередку українського козацтва Володимир Хохолик і Сергій Ліп'янін. Дорога на схід триватиме щонайменше добу. Зважаючи на погоду, ми бачимо, що погода трошки нас підвела, але ми бачимо так, що ситуація у нас виходить так, що вже свята у нас на носі і ми повинні вже солдатам доставити ті подарунки під Миколай. Ми фактично два водія, які будемо їхати, тому що дорога важка. Тобто я думаю, що ми це зробимо, ми неодноразово, це вже фактично наша 40-та поїздка. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. У п'ятницю волонтери тернопільських осередків громадських організацій «Закінчимо війну», «Україна пошук», українського козацтва, обласної організації «Спілка ветеранів Афганістану» і волонтери Зборівського району планують поїздку на схід до військових ще з однією партією допомоги, каже волонтер, наказний отаман тернопільського коша українського козацтва Володимир Мосейко. Сьогодні о 16-й годині волонтери фабрики Святого Миколая при церкві Святого священомученика Йосафата розпочали формування подарунків для дітей з малозабезпечених і багатодітних родин Тернополя та околиці. Напередодні 19 грудня пакунки з солодощами, іграшками, канцелярським приладдям отримують близько 1500 дітлахів. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Першими до святкового подарунка кладуть солодощі. Наше місце сьогодні полягає у роздачі таких цукерок. Тобто у кожний пакунок, у кожний кульочок, на кожну адресу, у кожній дитині буде такі цукерки, які попередньо були сфасовані на нашій фабриці. У цьому приміщенні зберігають іграшки. Тут працює 4 помічника Святого Миколая. Залежно від віку дитини, вони кладуть до пакунка відповідну іграшку. В нас тут є все посортовано, тобто є цех для хлопчиків, для дівчаток, для малюків і окремо м'ягенькі іграшки. І в нас також посортовані великі іграшки, тобто вони є для певного віку, середні іграшки також для певного. Тобто в нас все ми розклали перед початком конвейера, розклали по віку. І тобто нам так легше орієнтуватися, тому що в нас вже є список складений, скільки іграшок і так набагато легше. У канцелярії подарунок наповнюють зошитами, ручками, олівцями, фарбами. У нас є зошити, у нас їх дуже багато, потім альбоми, розмальовки, вони так більш похожі, потім відділ різного, чим можна малювати. Ще в нас є відділ всього, чого є потрошки, то ми назвали його відділ барахло. І п'яте – це канцелярія, там ручки, олівці, старачки і книжки. Це на кожному відділі працює по одній людині, але на книжках двоє, бо там ми ділимо хлопчики, дівчатка більше. І все. Після того, як подарунок сформований, його відносять на склад. Нам будуть приносити волонтери подарунки, ми їх будемо складати так, щоб було зручно завтра їх видавати для розвезення. Помічник Святого Миколая Володимир Лотоцький показує готовий подарунок. Його отримає Ілля Андреєв з Тернополя, хлопчику 10 років. Ось такі подарунки отримують близько 1500 дітей. Завтра з 16-ї години ми починаємо розвезення подарунків. І воно буде відбуватися, допоки вони не отримують своїх власників до Миколая. Люди приносили складники. Протягом вже близько місяця часу солодощі, іграшки, канцелярію, засоби особистої гігієни люди мали змогу місяць часу приносити сюди на фабрику або в храми Української греко-католицької церкви. І вже відповідно до того, що принесли люди, також ми продали кожної щосуботи, ми продавали пряники і на виручені кошти. Також ми докупляли ми засоби гігієни, докупляли іграшки, докупляли ті складники, яких нам найбільше не вистачало. Також закупляли ми солодощі. Те, що принесли люди, закупили, і вже з цього ми от сьогодні формуємо такі подаруночки. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Подарунки від Святого Миколая розноситимуть по домівках. Завтра 35 груп волонтерів. Кожен маршрут займатиме 2-3 години. Реєстрація охочих взяти участь у доправленні подарунків адресатам триває, повідомив Володимир Лотоцький. Зазначу, акцію «Миколай про тебе не забуде» у Тернополі організовують 14-й рік поспіль. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 20:40. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».